головних подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. У гості до Макрона. Президент Зеленський у Парижі з офіційним візитом. Чому зустрічі з главою держави лише другий пункт його програми? Без права на чужому Порше. В Ужгороді обрали запобіжний захід водійці, про яку говорить усе місто, що вона скоїла і що вирішив суд. Фінансування є, дороги немає. Хоча гроші виділили, аварійна траса Миколаїв-Кропивницький може залишитися без ремонту. Хто і навіщо заважає роботам? Лють чи розпач? Трамп влаштував чистки у своєму штабі через витік у ЗМІ соціологічних опитувань. Чому це спричинило стільки галасу? Президент Володимир Зеленський сьогодні з офіційним візитом у Парижі. Одразу з літака він поїхав до найбільшого в Європі стартап-комплекса і вже потім до Єлисейського палацу. Чому обрав таку дорогу і що побачив, розкаже Олена Абрамович. Колись залізничне вантажне депо, а тепер серце розвитку цифрових технологій. Цей IT-інкубатор 2 роки тому відкрив французький президент Еммануель Макрон. Тож саме звідси тепер часто починаються візити іноземних лідерів до Франції. Володимир Зеленський теж приїхав подивитись, як усе працює. Тут понад 3 тисячі робочих місць, 60 конференц-залів, лабораторії, кафе та ресторани. Усе поруч, навіть представництво держорганів, аби бюрократія не стала на заваді розвитку IT-бізнесу. Весь другий поверх та ось цей простір зарезервовані під державні структури. Ідея зрозуміла, щоб доступ до них був максимально простий, а громадський сервіс якомога зручніший. Всі інновації для мене дуже близькі, тому що я вирішив йти в політику через те, щоб головна була проблема боротися з корупцією. Але я розумію, що боротьба з корупцією – це, по-перше, це інновації і діджитал. Наша ідея в тому, щоб зробити країну в смартфоні. Допомагають французам з цифровими технологіями чимало українців. За них тут борються, зазначили представники французького уряду. І привели на зустріч українського розробника – Влада Олійника, який уже 10 років як переїхав до Франції. Не головне знайти завод. Я знаю, що в Україні є навіть такі вже схожі на стартап на нивках, але це не проблема площі, це проблема екосистеми, чи є гроші, чи є кредити, хто буде інвестувати. Люди є, IT є, але інвесторів немає. Ситуація зміниться, запевнив Володимир Зеленський уже в Єлисейському палаці. Там він мав 1,5-годинну розмову з президентом Еммануелем Макроном. Я чудово розумію очікування та вимоги французького бізнесу в Україні. Повірте, ми працюємо 25 годин. Ну, якщо чесно, 24,5. На добу задля знищення корупції, пекельної бюрократії, встановлення незалежності українських суддів заради комфортного бізнес-клімату. Ще одним першочерговим завданням український президент назвав завершення війни на Донбасі. І він, і Макрон оголосили про повернення до нормандського формату. Щодо цього уже ведуться консультації із президентом РФ і з канцлером Німеччини. Щоб танцювати танго, треба двоє, а нас уже четверо. Треба, аби обидві передумови звільнення полонених, припинення вогню, це вже було, але ми хочемо подивитись, які можуть бути жести з обох боків. Президент України хоче і готовий йти на припинення вогню. Перемовини з бойовиками, нові переговори. Після таких слів французького президента Володимир Зеленський зауважив, що, можливо, переклад був не зовсім коректним, бо він почув фразу «діалог з сепаратистами». Французький президент уточнив, мав на увазі саме мирне населення на окупованих територіях. Зачепили й тему зняття санкцій з Росії у Раді Європи. Це питання зараз лобіюють Франція та Німеччина. Макрон відповів, не хоче допустити виходу РФ з Пар'є, аби та платила членські внески та підпадала під юрисдикцію європейських судів. Але про повне повернення прав мова не йде, запевнив він. З Парижа Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В очікуванні газової кризи Україна попередила Євросоюз про можливі наслідки відсутності договору про транзит російського газу через українську ГТС. Про це в інтерв'ю виданню Bloomberg розповіла заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль. На її думку, вірогідність, що до 1 січня 2020 року Україна та Росія домовляться про транзит, практично
відсутня. Російська сторона продовжує відкладати дату проведення тристоронніх перемовин. Тому газова криза цілком можлива, вважає Зеркаль. Водночас представник федерального уряду Німеччини Штефан Зайберт заявив, що німецька влада наполягатиме на продовженні газового транзиту через територію України. Нагадаю, тему транзиту газу обговорювали 10 днів тому на економічному форумі в Росії. Тоді співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко та голова політради партії Віктор Медведчук досягли домовленостей із керівництвом «Газпрому» про зниження вартості блакитного палива для України щонайменше на 25%. Зробити все для того, щоб договори о прямих поставках російського газу, які намного дешевле з учетом скидки, о которой говорил сегодня Алексей Борисович Миллер и о котором говорили председатель правительства и президент Российской Федерации, были заключены, потому что от этого будет снижение цены жилищно-коммунальных тарифов, и мы сегодня продолжили переговоры по вопросу обеспечения транзита и создания газотранспортного консорциума. Вот главные задачи. Это относительно дешевый газ, конкурентоспособная продукция, гарантии транзита газа нашей территории, а это платежи в бюджет, рабочие места. Но очень хорошо то, что мы продвинулись дальше. Мы понимаем, каким образом это разрешить, какие нужно пройти этапы, какие нужны решения от обоих сторон. И я убежден, что после парламентских выборов, а у нас осталось мало времени, мы эти вопросы решим и обеспечим стабильную, возрастающую поставку газа в нашу страну. Нове і найкраще. У Франції відкрився один з найвідоміших авіасалонів «Лебурже». Чим дивували світові гіганти та які розробки представила Україна, усе бачила Ірина Баглай. Аеродром «Лебурже» – останні приготування перед відкриттям шоу. До безпеки посилена увага. Літаком європейського гіганта Airbus A330, компанія, яка відзначає цього року півсторічний ювілей, на авіашоу прибуває президент Франції Еммануель Макрон. Першими в небо здіймаються винищувачі і в повітрі з'являється прапор Франції. Раз на два роки в небо Франції здіймаються сотні літаків один за одним, щоб продемонструвати ось такі неймовірні трюки. Для «Бурже» 2019 зібрав 2000 компаній. У своїй маневреності не поступаються винищувачам і пасажирські авіасудна. Вони ще з землі стартують під кутом майже в 90 градусів. Серед новинок і вертоліт компанії Airbus H145. Модернізована модель, яку за підписаним раніше контрактом із МВС, першою отримає Україна. 8 таких машин поповнять вертолітний парк у рамках єдиної системи авіабезпеки МВС. Це вже не 4 лопаті, це вже 5 лопатей. Було дійсно величезним проривом для компанії Airbus інсталювати таке саме рішення в меншу модель, в 145-ту модель. Що це дозволяє? Це збільшує підвищує економічність. Це збільшує операційну здатність, стабільність при виконанні польотів і меншу кількість вібрацій. До технічних бонусів додалися і грошові. За цю модернізовану модель Україна не доплатить ані копійки. Ще одна гарна новина від топ-менеджменту компанії – два гелікоптери H-125. Підрозділи МВС отримують достроково. У нас буде поставка вертольотів H-125. Практично на півтора року раніше оговорених сроках. Наш проєкт розвивається гораздо швидше. И Академия в Кременчуге, которая у нас будет подготовить пилотов и техников, получает новое подспорье. Наша співпраця не лише постачання машин, а ще й надання сервісу з підготовки особового складу для польотів, а також розбудова центрів обслуговування вертольотів. Серед трьох десятків павільйонів і український «Антонов». «Лебурже» – місце, де підписують багатомільйонні контракти, стало й майданчиком для домовленостей між міністром Арсеном Аваковим і керівництвом підприємства про закупівлю з 13 літаків Ан-188 для Міністерства внутрішніх справ. Ці машини, які будуть експлуатуватися у нас в Україні, внутренняя закупка – очень хороший сигнал для всех тех клиентов, которые массово идут в «Антонов». Это будет современный самолет, цифровой. Сертификация предполагается первичная на территории ГАСУ. Відмовитись від запчастин російського виробництва – те, що здавалось неможливим, здійснилося. Літаки Ан-188 злітатимуть із двигунами французької компанії «Сафран». Цей контракт «Антонов» і французи підписали на цьогорічному «Лебурже». На порозі створення і запуску власного вертолітного ваговика і «Моторсіч». Ми входимо в іншу нішу.
Мы не хотим конкурировать там, где уже есть традиционно. Наш вертолет будет поднимать не 10 тонн и не 13 тонн, а 16 тонн. Он будет перевозить не 18-20 десантников, а 32-36. Собираемся, если вот нас производство не подводило, побороться за замену двигателя 180-го в Америке на наш двигатель 815-го. Да. Так что Україна була, є і буде аерокосмічна держава. Ірина Баглай, Даніель Косаковський з Франції. Подробиці телеканал Інтер. На Донбасі сьогодні 13 обстрілів. Бойовики і надалі використовують міномети заборонених калібрів. Українським військовим доводиться стріляти у відповідь. Про ситуацію на північних околицях окупованого Донецька розкаже Геннадій Вівденко. Це район фронтового селища Опитне. По тутешніх передових позиціях армійців ворог вдарив із міномета. Цілити нашим бійцям вдалося завдяки зручній місцевості, колишньому дендропарку. До війни тут колись було господарство із вирощення ось таких декоративних дерев. Про господарство саме зараз нічого не відомо, однак кілька гектарів тут залишилося. І зараз вони виконують роль такого зеленого захисту для українських передових позицій. Природа, наряд віддихати. Нема времени на прогулянки. Наразі в районі лінії оборони Водяне, Опитне, Піски кілька годин панує тиша. Коли стріляють, то це якась привична ситуація, а коли не стріляють, то чогось опасаємося. Стріляли, а зараз, я ж кажу, зараз мовчать вони. Сергій щойно був на бойовій позиції, як тут кажуть, відпрацьовував. Непонятно навіть, що від них чекати. У них техніка катається тут по ночам. Ожидаю, може прорив буде. Посмотримо, коротше. Ну, готові на всі 100 відповідати. Будемо ставити до останнього. Командир іншого опорного пункту категоричніший. Після нічної стрілянини розлючений на російських окупантів. Зброю хай складає, пожалуйста, границя ж відкрита. І все. І такі сугласія були. Ну так же ж. Скільки людей погибло, еліта. А вони кажуть, якісь умови нам создають. Побратим Володимира Сергій збирається чистити кулеметну стрічку. Готується до нічного бою. Нині на Донеччині з двох підприємств із вирощування декоративних рослин працює одне – поблизу Бахмута. Там нашим бійцям вдалося відтіснити ворога на кілька десятків кілометрів на схід. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Шепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Нова школа для села у Губарівці, що на Харківщині, нарешті завершили зведення навчального закладу. Законсервований довгобуд простояв у центрі 26 років і от нарешті перетворився на сучасну будівлю. Лишилися фінальні штрихи. Що ще мають зробити, аби 1 вересня діти почали навчання в новесеньких класах, розкажуть наші кореспонденти. Екскаватор розрівнює майданчик перед новенькою будівлею школи. У майбутній танцювальній залі збираються жителі. Трохи ніяковіють, боючись зіпсувати тільки-но покладений паркет. Люди кажуть, не віриться, що школу нарешті відкриють, бо почали її зводити ще на початку 90-х. Довгобуд простояв у центрі села більше 20 років, а учні мусили ділити невелике приміщення з дошкільнятами. Стара колись школа через аварійний стан була непридатною для навчання. Ось тимчасово дітей облаштували в дитячому садочку, але так сталося, на жаль, що вони вже більше 19 років там перебувають. Немає умов достатніх для виховання дітей, для роботи працівників, тому що немає спортивної зали, немає їдальні. Надзвичайно тісні були умови. Частину дітей доводилося возити до школи в сусідні села. Ну, їздять автобусами їх возять. Туди, мабуть, 5 і туди 6 кілометрів. У полковому Китівкось рядом сусіднє село. І в Гутянську школу. І нарешті цьогоріч у вересні біля 80 губарівських дітей підуть до школи у рідному селі. Так, ми дуже чекаємо на цю школу, я як мама. Дуже простора школа, світла. Я думаю, що вона буде сучасно оснащена. Я думаю, діткам буде тут гарно, зручно. Надіюсь, що її наконець закінчить, щоб наші дітки ходили в нову школу, щоб було більше місця. За 2,5 місяці, що залишилися до початку навчального року, треба ще встигнути обладнати спортмайданчики, облаштувати тротуари та огорожу. А головне – закупити меблі і обладнання. Ми маємо надію, в нас складений перелік, все, ми закуплять все нове оснащення, меблі.
класах, звісно, буде облаштовано і куточок м'який, і куточок, там столик з стільцями, ігрова зона. Все буде по всіх правилах нової української школи. Гроші на оснащення виділять з районного та обласного бюджетів. Ми плануємо продовжувати ремонти там, де потрібно, комплексно підходимо до розбудови і до укріплення матеріально-технічної бази, зокрема. Закупаємо нове обладнання. Також частково будемо цього року укріплювати і транспортну складову. Будемо закупати автобуси у співфінансуванні із районними бюджетами. Децентралізація надала можливості районам і ОТГ, і сільським радам, тому разом будемо укріплювати наші можливості. Тепер, кажуть губарівці, потрібен ще й спортзал, щоб діти займалися після уроків. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. Капітальний ремонт траси Миколаїв-Кропивницький може і не відбутися. Анонсоване оновлення дороги відкладається. Гроші для робіт є, проект затвердили, а от підрядника досі не обрали. Чому? Намагалася з'ясувати Марина Михайловська. На погані дороги в Україні не скаржиться, хіба що лінивий. На Миколаївщині ж говорять вже не про дороги, а просто про напрямки. Адже назвати трасою те, що поєднує Кіровоградську та Миколаївську області, важко. Відстань 87 кілометрів подолати дуже непросто. Швидкість по декуди доводиться зменшувати до 5 кілометрів на годину, а застрягнути можна на декілька діб. Владислав повертається з відпочинку на морі до Черкас. Саме через погані дороги курорти на українському півдні для його родини практично недоступні. От Кіровоградської області до Васіяцького дорогу зробили, там хороший участок. Ну, це ж Кіровоградська, виходить, область. А от починають від Васіяцького і до Ніколаєва, от цей іменно участок цієї траси, ну, це просто з кожним роком все хуже і хуже. Ужасне стан. Там один кусок. Такі бугри, веселі горки. Траса національного значення Кропивницький-Миколаїв мала в Україні стати другою, зробленою з бетону. На це держава готова була виділити більше мільярда гривень. Але фірми-шляховики не змогли поділити такий ласий підряд. Через скаргу одного з п'яти учасників тендеру торги в травні заблокували, а в червні взагалі скасували. Полтавбудцентр не має досвіду по бетону. Замість того, щоб йти далі працювати десь на асфальт, вони почали займатися юридичним шантажем, тобто почали подавати скарги. Антимонопольний комітет прийняв рішення, яке прийняв. Тобто скасував тендер на 1 мільярд 100 мільйонів. Тому, і це, хочу наголосити, це цією компанією «Полтавбудцентр», це робиться по всій Україні. За умовами тендеру мали відремонтувати 37 кілометрів траси від Водяно-Лорине до Миколаєва. Початок робіт був запланований на вересень. Тепер же служба автомобільних доріг Миколаївської області має організовувати новий конкурс. Активіст Ярослав Захаренко вже багато років займається питанням доріг. Він переконаний, проблема в недосконалості процедури. І схеми її обходу несумлінні підприємці вже давно добре відпрацювали. Можна робити бізнес на дорозі. Я можу зареєструвати якесь підприємство сьогодні. Заключу договір оренди на дорожну техніку, буду подаватися на всі тендера, а потім буду подавати жалоби. Ребята, хочете провести тендер? Дайте мені там 100 тисяч, 200, 500 тисяч гривень, от сюди, і я заберу свої претензії. Новий тендер на ремонт траси Н-14 днями вже оголосили. А от чи буде він результативним та коли нарешті по трасі можна буде безперешкодно проїхати, спрогнозувати важко. До того ж, торік через подібний інцидент Миколаївщина вже втрачала гроші і залишилися без ремонту дороги. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Тривожна статистика. Виборчий штаб Трампа звільнить частину співробітників, оскільки преса отримала дані закритих соцопитувань щодо шансів президента перемогти на виборах. Чим так налякала ця інформація і які шанси, що Трамп все ж переоберуть? Дані соціологів вивчав Дмитро Анопченко. У штабі Трампа чистки і звільнення. А все тому, що преса якимось чином отримала результати закритих соцопитувань, що призначалися виключно для команди президента. Коли «Нью-Йорк Таймс» та інші ЗМІ опублікували ці дані, глава держави розлютився. Адже цифри свідчать. В 11 штатах Трамп за популярністю поступається Джо Байдену, найімовірнішому кандидату від демократів. Настрої американців передвиборний штаб Трампа оцінює постійно. Витрачає на це величезні гроші, але це дані не для публікації, а виключно для внутрішнього використання. І, можливо, якщо би преса отримала цифри, які свідчать про перевагу нинішнього глави держави, то й скандалу би не було. Але все, на жаль, навпаки. Ситуація протилежна, і цей витік змусив говорити про неї всю Америку.
Fox News, щоб перевірити ці дані ще раз, на цьому тижні замовила власне соцопитування і отримала ще тривожніший для нинішньої владної команди результат. Мовляв, Трамп поступається за популярністю не тільки Байдену, а й іншим політикам, які можуть стати його суперниками. Топ-5 кандидатів в президенти від демократів. Колишній віцепрезидент Джо Байден, далі сенатор Берні Сандерс, він на минулих виборах із Хіларі за пост кандидата в президенти змагався. Потім найпопулярніша в країні жінка-кандидат, сенатор Елізабет Уоррен. І закривають п'ятірку менш відомі за межами США, але популярні в самій партії. Мер містечка Саут-Бенд в штаті Індіана, Піт Бутерджадж, один з наймолодших мерів в історії, випускник Оксфорда і Гарварда, і сенатор від Каліфорнії Камала Харріс. Так ось, якби вибори глави держави відбулися зараз, чинний президент програв би кожному з тієї п'ятірки. Байден проти Трампа. Розрив просто величезний – в 10%. Сандерс, як противник глави держави, на подив перемагає практично з такою ж перевагою – у 9%. Уоррен, нехай із невеликим відривом – у 2%, але теж перемогла б. І навіть новачки Гарріс і Бутерджадж набрали б не просто стільки ж, скільки і Трамп. Кожен отримав би на 1% більше, вибивши з-під чинного президента крісло. І це перший з часів президентства настільки серйозний сигнал для Трампа. Щось не так. Тим більше, що дослідження проводила лояльна до нього телекомпанія. Її-то не звинуватиш у тому, що це начебто фейкові новини. Чи означає це, що все пропало? Зовсім ні. З одного боку, Трамп не дуже-то і довіряє соціологам ще з тих часів, коли вони пророкували перемогу Хіларі, а президентом став він, тобто частково має рацію. Ну, а з іншого боку, і він, і його команда зараз зберуться і почнуть боротьбу по-справжньому. Не секрет, що популярність Трампа президента, як свого часу і рейтинги його телевізійного шоу, коли він ще був бізнесменом і шоуменом, дуже сильно залежать від ситуації. Під час політичного затища вони падають, але варто країні в черговий раз заговорити про Трампа чи опинитися йому на всіх телеекранах і шпальтах, нехай навіть і в контексті скандальному, і показники зростають. Так і з цим президент, активно почавши агітацію, свої відсотки відіграє. У фінал гонки, як було із Клінтон, вийде із суперником майже на рівних, але головний висновок, який йому варто зробити, розслаблятися не можна. Адже раніше в Білому домі вважали, його суперник лише Байден, вибий його і перемога твоя. Але зараз стає зрозумілим, ця гонка буде дуже непростою. І з будь-яким демократом, навіть із новачком, Трампу доведеться боротися за голоси дуже і дуже серйозно. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ще одна причина для люті Трампа – це мер Лондона. Американський президент навіть назвав його ганьбою нації. За що дісталося Садіку Хану, якою була відповідь із британської столиці, знає Ірина Іванова, вона у Лондоні. Історія цієї неприязні триває давно. І воює американський президент здебільшого в інтернеті. Ось і цими вихідними Дональд Трамп з гнівом накинувся на мера Лондона у Твіттері. Привід – сплеск злочинності на вулицях міста. Лондону якнайшвидше потрібен новий мер. Хан – це катастрофа, далі буде гірше. Трамп додав, що Садік Хан – ганьба для нації, він знищує Лондон. Вихідними у британській столиці сталося 5 непов'язаних між собою нападів на людей. Як наслідок, 3 осіб загинули, стільки ж поранені. Усі злочини розслідує поліція. А уїдливі заяви Трампа мер Лондона лишив поза увагою. Його представники кажуть, у мера немає часу на суперечки в інтернеті. Насильницьким злочинам не місце в Лондоні. Для мене немає нічого важливішого, ніж безпека людей. Лондон і справді складно назвати найкриміногенішим містом у світі. Глобальна база даних Numbeo ставить британську столицю на 132-гу сходинку за рівнем злочинності. Та навряд чи Дональд Трамп перевіряв статистику. Йому давно дошкуляє сам Садік Хан. Свіжа рана – нещодавній візит лідера Білого дому до Лондона, де його вже не вперше зустрічають акціями протесту. Звісно, з дозволу міської влади. Наш світ дуже складний. І той, хто знаходить для складних проблем легкі рішення, глибоко помиляється. Уже традиційний учасник таких заходів – надувний крихітка Трамп. Велетенський, 6 метрів заввишки, вередливий малюк із жовтою чуприною. Ось кортеж американського президента проїжджає повз його повітряну карикатурну копію в Лондоні. Зі сварки з мером Лондона і почався цей візит Трампа до Британії. На своєму улюбленому майданчику у Твіттері американський президент назвав Хана жалюгідним невдахою. Це була відповідь на статтю мера Лондона, в якій той відгукнувся про Трампа як про глобальну світову загрозу. Садік Хан сповідує іслам і критикує американського лідера за його міграційну політику. Він відкрито бажав Трампові програти на президентських виборах і тепер не випускає нагоди довести, що не змінив своєї думки.
Ірина Іванова, Валентин Бєліч, телеканал Інтер. Резонансна ДТП. У суботу дорога автівка, за кермом якої була юна студентка, зіткнулася з іншим легковиком. Його водій потрапив до реанімації, а водійка винуватиця відбулася легкими травмами. Згодом з'ясувалося, окрім того, що керувала дівчина чужим автомобілем, ще й не мала прав. Подробиці розкаже Мар'яна Мартин. Травми внутрішніх органів та численні переломи. Вже третій день ужгородські лікарі борються за життя Олександра. Його доправили до лікарні після ДТП. Сьогодні чоловік вийшов з коми, однак медики досі жодних прогнозів не дають. На даний момент стан пацієнта залишається важкий, продовжується терапія. На даний момент проводиться медикаментозна седація з метою корекції свідомості. Аварія сталася ще в суботу. В автівку хлопця із зустрічної смуги влетів Порш. Олександра з машини довелось вирізати спецзасобами. Керувала автомобілем 21-річна студентка зі Сваляви. Нині дівчина на лаві підсудних. Прокурор просить взяти під варту. Ціла низка європейських хартій надає можливість утримувати особу на початкових стадіях здійснення досудового розслідування. Навіть за відсутності факту безперечного доведення вини, саме такий запобіжний захід, він є необхідний. Слідство з'ясувало, що дівчина не мала прав, та навіть більше, автомобіль їй не належав. Вона пройшла всі курси водіння, вона була допущена до здачі водіння і була допущена до здачі екзаменаційних білетів. Я не знаю, два або три рази вона це здавала, після того її завалили. Адвокат підсудної просить домашній арешт. Каже, раніше дівчину не притягували до відповідальності. Сама ж підсудна каже, про скоєне шкодує. Таку ситуацію і сім'я потерпіла, мені дуже жалко, що так сталося. Я дуже вибачаюся. ДТП в Ужгороді набула розголосу. Підтримати сім'ю постраждалого до суду прийшло чимало небайдужих. Звичайно ж, це не навмисно. Всі це розуміємо прекрасно. Але повірте мені, коли чуються такі ситуації, що ця людина катається по городу швидкістю 100-120 км в годину і абсолютно не думає про те, що буде не з нею, а з людьми, які її оточують. Суд ухвалив до 13 серпня тримати підозрювану під вартою. Без можливості внесення застави. Дружина постраждалого не стримує сліз. Я задоволена на всі 100%, тому що мені більшість людей казали, що запобіжний захід такий дають, коли тільки смерть. Юлія сподівається, що її чоловік одужає, а справу не замнуть і винна в ДТП таки відповість за законом. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. У Дніпрі два десятки дітей з важкою формою аутизму можуть залишитися без реабілітації. За словами батьків, їх хочуть відрахувати з єдиного на Дніпропетровщині центру, який вони відвідують уже понад два роки. Чому пацієнтам можуть вказати на двері, розбиралися наші кореспонденти. Керівництво Центру соціальної реабілітації приголомшило батьків заявою. Дітей з важкою формою аутизму можуть відрахувати з закладу. Було заявлено, що тепер будет замена одних детей на другие, более или менее кратковременно, там, ну это не важно, там месяц, два или там шесть месяцев ничего не дадут. Плані реабілітації. Батьки пацієнтів у розпачі. Кажуть, їхні діти мають важку форму аутизму. З таким діагнозом жоден з реабілітаційних центрів їх не приймає. В нашому місті це єдиний шанс зараз здійснити наших дітей отримати реабілітацію. К сожалению, група, яка знаходиться тут, це діти, від яких відмовились всі. Тобто, лично міняємо ребенка, не взяв ні один центр. Цей центр єдиний в області, який приймає на реабілітацію дітей з таким діагнозом. За словами батьків, у 2017-му вони самостійно розробили програму з реабілітації аутистів. Почали за нею працювати з дітьми, для цього працевлаштувалися у центрі. Хтось в штаті, хтось як волонтер. Кажуть, вперше за роки лікування у їхніх дітей почався прогрес. Мінус 2. Ти ще рівно, щоб у тебе місця зрішать? У центрі підтверджують, планують провести так звану ротацію пацієнтів. Кажуть, у них зараз черга з охочих. Тому після літніх канікул усі пацієнти проходитимуть комісію. В центрі створена реабілітаційна комісія. Ця реабілітаційна комісія буде дивитися состояние кожного дитини. Буде прийматися рішення о том, продовжить ли кому-то здесь
прохождения дальнейшей реабилитации. Может, кому-то придется временно отсюда и очистить. Лікарі реабілітологи виступають проти такої ротації. Кажуть, діти з таким діагнозом потребують безперервної допомоги. Річ іде о дітях з тяжкими формами аутизму, з огромним кількістю коморбідних розстройств, які ускладнюють навчання. Іноді на то уходять місяці, іноді навіть роки. Якщо ти через якийсь тривалий період повертаєшся до реабілітації, робити цей перший шаг ще тяжелее. Після втручання у ситуацію журналістів керівництво закладу викликали до обласної адміністрації на нараду з управлінцями. Тепер директор запевняє, що жодну дитину з важкою формою аутизму не чіпатимуть. Після літніх канікул вони продовжать курс реабілітації. А з чиновниками почали працювати над відкриттям філії. Даніл Снісер, Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер». Підтримка міграційної політики ЄС могла коштувати життя відомому німецькому політику Вальтеру Любке. Поліція Німеччини затримала підозрюваного у його вбивстві та заявляє про правий слід. Подробиці справи від Тетяни Логунової. Вальтера Любке, впливового регіонального політика, вбили на початку червня. Його застрелили на терасі власного будинку в передмісті Касселя. Стріляли з короткоствольної зброї, куля влучила в голову. Тяжко пораненого політика знайшли рідні і викликали швидку. Але медикам так і не вдалося врятувати його життя. Нам усім його бракуватиме. Це велика втрата для регіону та країни. Сьогодні ми дякуємо людині, яка все своє життя служила державі і була нашим другом. Політичний мотив убивства силовики відразу розглядали як основну версію. Любке був знаний своєю підтримкою міграційної політики Ангели Меркель. І навіть публічно заявляв, що німці, невдоволені прийомом біженців, завжди можуть виїхати з країни. Через що не раз отримував погрози від представників так званої ультраправої сцени. Підозри слідчих, схоже, підтвердилися. Поліція вже заарештувала підозрюваного у вбивстві політика. Це чоловік, якого неодноразово притягували до відповідальності за завдання тілесних ушкоджень і незаконне володіння зброєю. За даними поліції, затриманий тісно контактував з ультраправими угрупованнями. Тепер справу розслідуватиме Генеральна прокуратура Німеччини. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Дружину ізраїльського прем'єра Сару Нетаньягу судили і визнали винною. Щоправда, вирок дуже м'який, хоч звинувачення серйозні. Про подробиці цієї справи розкаже Антон Годліб. Вирок суду надто м'який – 55 тисяч шекелів штрафу. Це приблизно 15 тисяч доларів. Сару Нетаньягу, дружину голови уряду, звинуватили в шахрайстві і зловживанні довірою. Мовляв, занадто вільно поводилась із державними коштами, виділеними на утримання резиденції прем'єра. Наприклад, замовляла їжу з дорогих ресторанів, хоча грошей на це не передбачено. У резиденції є штатний кухар. Це одна з багатьох кримінальних справ, у яких останнім часом звучить прізвище Нетаньягу. Сам прем'єр – фігурант чотирьох з них, його дружина – іще двох, але поки що до суду дійшла лише ця. Інші знаходяться на етапі розслідування, а прокуратура найближчим часом готується висунути звинувачення самому прем'єр-міністру. Спочатку вимоги прокуратури були набагато суворіші – 100 тисяч доларів штрафу і звинувачення у розкраданнях. Але у ході розслідування звинувачення пом'якшувалось і у підсумку все закінчилося угодою. Це звичайна практика. Прокуратура послабляє свої вимоги, а підсудний визнає себе винним за деякими пунктами і отримає умовний термін або штраф. Якщо, звичайно, йдеться не про тяжкі злочини, суд, у якого і так багато роботи, зазвичай угоду схвалює. Вирок означає, що особа, яка має доступ до державних коштів, не може ставитися до них як до своїх власних. Розтрата державних грошей у значних розмірах протягом декількох років всупереч правилам та інструкціям є кримінальним злочином, який передбачає конкретне фінансове покарання. Врешті-решт, найнеприємніше звинувачення у шахрайстві із вироку зникло. Сам Нетаньягу, який всі кримінальні справи проти нього і дружини вважає провокаціями своїх політичних супротивників, привітав дружину і висловив надію, що й інші розслідування закінчаться так само. Сьогодні завершилося безглузде цькування, яке тривало 4 роки через замовлену їжу. Ці гоніння коштували платникам податків мільйони шекелів. Я з великою повагою ставлюся до судів. Голова мирового суду в Єрусалимі справедливо зауважив, що кримінальний світ чужий Сарі, і постановив, що з її боку не було шахрайських дій. Сказав, що у всьому має бути міра. Кухарі запрошувалися для прийому гостей, глави уряду і його дружини.
Втім, для самого Нетаньяху все тільки починається. Попереду слухання з прокуратурою, де йому мають пред'явити звинувачення, причому за значно серйознішими статтями, ніж розтрата, і із значно серйознішими наслідками. І це в той момент, коли ось-ось мають відбутися позачергові вибори. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. В Україні відзначають зелені свята. Вони мають до християнської історії і символізують прихід літа. Римляни називали їх Русалії, а стародавні греки – святом квітів. Тисячолітня традиція зберіглася і в Україні. Більше про давні народні обряди розкаже Гліб Гаврилов. Вбирають сьозелені вінки та йдуть до кожної хати під спів обрядових пісень. Саме так у Пирогово відзначають зелені свята. Учасники народних колективів у автентичному вбранні. Розповідають, приїхали, аби поділитися давніми традиціями. В кожної пісні своя символіка. Символізують оте наше, якщо давні отакі, і звідти з глибини віків, от такі тужливі, як життя було, як жили, як плакали. Є українські пісні, більш сучасніші, які прославляють нашу Україну. Є про кохання, про навіть про діток, про все в нас є. З давніх давен в Україні зелені свята знаменували прихід літа. Селяни проводили обряди, аби весь рік у господарстві був урожай, а сім'я жила у злагоді. У ці дні обов'язково згадували й померлих родичів. Це дуже важливе свято для християн, одне з найбільших свят. І також це найбільше з народних свят. Тому що до цього свята прибирали хату, вішали нові рушники, кликали гостей, а також на столі залишали страви для померлих. Анастасія досліджує українську культуру та побут. Каже, цьогоріч, окрім народних співів та гулянь, відтворили один з давніх українських обрядів. Ми відтворювали обряд тополі. Це коли вибирали найкращу дівчину, наряджали її саме в листя тополі. Цей обряд був поширений на Київщині, на Полтавщині. І водили її від хати до хати, таким чином бажаючи добра, злагоди, достатку і гарного врожаю саме на цей рік. А ще за народною прикметою, щоб вас упродовж року супроводжувала вдача, на зелені свята не можна відмовляти у допомозі тим, хто її потребує. Гліб Аврилов, Максим Чеблін, телеканал Інтер. Цього шоу Україна чекала 28 років. Легенда рок-музики група «Кіс» вперше виступила в Києві. Наші кореспонденти готові поділитися враженнями. Кіс! Побачити і почути «Кіс». «46 років разом. Вони ціла епоха в рок-музиці». Легендарні музиканти вирушили в прощальне світове турне і вперше в історії зіграли концерт в Україні. За день до виступу культової групи в аеропорту Київ посилили заходи безпеки. Сідає літак. Пол Стенлі, Джин Сімонс, Ерік Сінгер і Томі Тайер вперше в Україні. По Києву їх супроводжує колона байкерів. Фанам невідомо, куди саме прибули легенди рок-музики. Щоб почути кумирів, вони очікують у центрі міста. Головна музична подія року – легендарні «Кіс» вже в Києві. Щоб побачити виступ музикантів наживо, перед ДНСК Олімпійським вишикували черги з декількох тисяч фанатів. І нарешті початок грандіозного шоу. На сцені демон, зоряне дитя, кіт і прибулець – легенди глем-року. За 46 років музичної кар'єри група продала понад 100 мільйонів записів та посіла почесне місце в залі слави рок-н-ролу. Це найкраща ударна група, яка є в світі. Я 30 років йшов сюди, я дійшов. Я от з утра проснувся і їхав сюди 400 кілометрів. Чекаю з дитинства цю групу. Відчуття просто на перевершення. Це, я не знаю, це моя мрія збулася. Торік «Кіс» вирушили у своє фінальне турне. За словами музикантів, цей тур – найкраща можливість подякувати «Кіс Амі», відданим фанам групи. Джин Сімонс і Ерік Сінгер зізналися, без своїх шанувальників не змогли б стільки проіснувати і досягти таких висот. Щоразу сцена – це неймовірний драйв, але за 46 років справді чимало змінилося. Тепер, коли ми виходимо на сцену, то відчуваємо захоплення нашою аудиторією. Це велика відповідальність виступати в цій групі, адже таких відданих фанів, як у «Кіс», немає в жодного з бендів. Точно ні у кого немає. «Shout It Loud» – пісня з їхнього надуспішного альбому «Destroyer».
Композиція побачила світ ще в березні 76-го. І за кілька місяців досягла найвищих позицій в чартах. Тоді таких результатів не очікував ніхто. Джин Сімон – соліст та бас-гітарист гурту, а ще його співзасновник. На сцені він дихає полум'ям. А за сильний голос та темперамент його обожнюють мільйони людей по всьому світу. Його сольний номер зриває овації. Соліст Пол Стенлі пролітає над глядачами, а далі лунає одна з найвідоміших пісень групи. Енергетика на стадіоні неймовірна. Цього не можна передати за допомогою техніки. Тому музика Кіс буде жити вічно, впевнені самі музиканти. Вони прагнули створити серйозний бренд і досягли своєї мети. А молодим виконавцям з України легенди музики радять знайти свій образ та місце у світі. Будьте собою, знайдіть своє місце в світі. Світ величезний. Ми різні, але кожен з нас унікальний. Не потрібно копіювати когось. Ви маєте знайти шлях, щоб сповна висловити свою індивідуальність, навіть унікальність. Те, що різнить вас від інших. Наприкінці шоу Кіс підіймають прапор України. Величезний зал зустрічається оваціями. Так завершується концерт. Втім, Кіс не прощається з Україною назавжди. Навіть вивчили декілька українських слів. Зараз ми проведемо одне єдине шоу в Україні. Можливо, ми ще повернемося з концертом, але вже в інше місто. А як сказати «thank you» українською? Дякую. Гарно звучить. Кіс обіцяють повернутися, а фани мріють ще раз побачити і почути їх наживо. Наталія Шумакова, Юрій Романюк, Василь Маневщиков, Ірина Дяченко. Подробиці телеканал «Інтер». Як індійці рятуються від 50-градусної спеки? Чи здатна Велика Двадцятка зробити океан чистішим? Та від якого спортивного кубку відігнали злих духів? Про це та інше далі в нашому огляді. Майже 33 тисячі біженців отримали прихисток у ЄС, повідомив єврокомісар із питань міграції та внутрішніх справ Дімітріс Аврамополос. Відповідну спецпрограму ухвалили 2017 року. Її мета – допомогти особливо вразливим категоріям біженців легально та безпечно дістатися країн Європи. Аврамополос додав, що наразі ЄС прийняв лише 2/3 обіцяної квоти мігрантів, тож до жовтня цього року їхня кількість має збільшитися до 50 тисяч. Очікують, що це будуть мігранти з Лівії, Ефіопії, Йорданії та Туреччини. 8 нелегальних мігрантів загинули сьогодні неподалік турецького курорту Бодрум. Катер, який їх перевозив, затонув. Як повідомила прес-служба берегової охорони Туреччини, в операції з порятунку взяли участь 2 сторожових судна, гелікоптер і команда водолазів. 31-го нелегала вдалося врятувати. Наразі невідомо, з якої вони країни, але є інформація, що катер прямував до Греції. В Індії потерпають від аномальної спеки, яка триває вже місяць. Подекуди температура сягає 50 градусів за Цельсієм. Найгірша ситуація у штаті Біхар на сході країни. Там від початку літа вже зафіксували 70 смертельних випадків. Місцевим жителям радять бути найспекотніші години у затінку. По селах розвозять питну воду. За прогнозами синоптиків, така температура зберігатиметься щонайменше кілька днів. Внаслідок потрійного теракту на півночі Нігерії загинули 30 людей, ще 40 поранені. Вибухи пролунали в одному з барів міста Кондуга, де вболівальники дивилися футбол. Цей теракт став наймасштабнішим цього року. Поки жодне угрупування не взяло на себе відповідальність за напад. Як скоротити кількість пластикових відходів у Світовому океані, домовилися у Японії під час зустрічі міністрів охорони довкілля країн Великої Двадцятки. Зустріч відбулася в рамках заходів до саміту G20. Це перша міжнародна угода, яка передбачає конкретні заходи проти забруднення пластиком, підтримку інновацій у цій сфері та розробку наукових методів аналізу і спостереження за довкіллям. Щоправда, дотримання угоди країнами-членами Великої Двадцятки є добровільним. Десятки тисяч медиків в Індії вимагають захисту від пацієнтів. Протестувальники закликають збільшити в лікарнях кількість камер спостереження та обмежити доступ відвідувачів до медзакладу, аби лікарі відчували себе безпечніше та могли спокійно виконувати свою роботу. Ідея страйку виникла після інциденту у штаті Західний Бенгал. Родичі пацієнта напали на 3 лікарів, які не змогли врятувати чоловіка від смерті. У Кіото провели церемонію освячення Кубку світу з регбі. Сінтоїстські священники відігнали від трофею злих духів та помолилися за успішне проведення турніру. Цьогорічний чемпіонат для Японії особливий. Вона стала першою азіатською країною, яка проведе Кубок світу з регбі. Тепер трофей вирушить у 100-денний тур Японією.
Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.